Селище Заудя знаходиться у Чугуївському районі. Населення тут трохи більше 100 осіб. Кожного дня люди потерпають від жахливої дороги. Як вони тільки із цим не боролися? Ось, наприклад, сьогодні вийшли, аби перекрити рух транспорту, який, на їхню думку, погіршує ситуацію кожного дня. Мешканці Заудя розповідають, всі їхні негаразди через газову компанію, яка не обладнала шляхи для транспортування належним чином. Тож ваговози застрягають колесами у багнюці, а потім виїжджають на єдину дорогу, що поєднує селище із зовнішнім світом, і роблять її непроїзною. У мене мама скоро не проїде лежача, бабушка вон теж, два чоловіка стариків. Це ужас. Зимою і літом в резинових сапогах ходимо. Після численних звернень людей дорожники днями нарешті зробили тимчасовий ремонт шляху. Тепер у Зауді є 600 метрів рівної дороги. Ервант Алексанян розповідає, щоб це сталося, йому довелося підпалити двері Харківської облдержадміністрації. Звони, звони, звони. Я дзвоню. Куди? Пожарку, ментовку? Так, 0-0-0-0-1. Чоловік пояснює, зробив це, бо всі звернення раніше ігнорували. Він кілька днів приходив на прийом до голови області з дружиною та дітьми, але до кабінету так і не потрапив. Я виходжу, дітей місті з матір'ю везу знайомі, сам повертаюсь і бачу тільки одну преграду, це двір, це чортова двір, що мене не дає зустрітися з губернатором. І я спалив цю двір. Його офіційне звернення до мене відбулося вже після підпалу, вже після всіх тих подій, які відбувалися. Його прийняли і відреагували на ту історію, яка відбувається. Хороша дорога родині Олександра була потрібна вкрай, бо дитина хворіє на астму і у разі необхідності швидка не змогла би до них дістатися. Проте після ремонту боротьба не скінчилася. Ваговози продовжують їхати згори, де розташована компанія, і місити вже нове покриття з брудом. Не дивлячись на відкрите проти нього кримінальне провадження, Ервант налаштований рішуче. Більше того, що моєму дитину загрожує, я не знаю, мені нічого не загрожує. У них є вибір, або шльопнуть мене, або я не слізу з них. Інші мешканці Заудя теж обурені. Нам немножко зробили дорогу. А от, смотрите, опять їде техніка, і посмотрите, що з нею буде далі. Все спочатку буде, цього не буде, і там далі дороги не буде. Ні ми не зможемо ходити, ні діти, ні в школу. Після ремонту люди перекривають дорогу майже кожного дня. Поліцейські, які приїжджають на виклики, вже добре зі всіма знайомі. Мальчики, вам кофе, чай. Дякую большое. На нашій зміні це А так кожен день. Ви ж бачите, ми на ваших очах приїхали, зараз інспектор прийме заяву, пояснення. У свою чергу робітники газової компанії кажуть, люди, звісно, заважають їм працювати, проте конфліктувати з місцевими мешканцями бажання не мають. Я теж не можу вам сказати, тому що дорога, вони захищають свою дорогу. Правильно, нам тут жити. Вони свою дорогу захищають, а що? Зв'язатися з керівництвом фірми з видобутку газу нам не вдалося. А от дорожники пообіцяли повернутися до цього шляху навесні. Проте які саме роботи буде виконано, стане відомо тільки після затвердження плану. Світлана Гічиніна, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».